Наразі проводиться розслідування згідно цієї ситуації, приймаються рішення на самому високому рівні, і цю ситуацію ми так не залишимо. Військовий буде повернений до своєї частини. От, зараз рано говорити про це, тому що наразі проводяться заходи по встановленню, заходи по розслідуванню і так далі. Наразі проводяться по цим двом епізодам розслідування. Про результати розслідування ми повідомимо громадськість. Наркотичних речовин військовослужбовці не вживали, тому що вони проходять медичну комісію. І коли при заступанні на спостережні пункти, вони також проходять медичну комісію.